Це сироватка проти дифтерії, яку отримала Хмельницька інфекційна лікарня. Для пацієнтів вона безкоштовна. Чи достатньо отриманої кількості флаконів, заступник головного лікаря Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь пояснює. По лінії ВОЗ Україна отримувала сиворотку і на нашу область розподілили 8 флаконів антитоксина дифтерійного по 10 тисяч одиниць. В залежності від того, в якому стані перебігає хвороба, легкий, середньоважкий, важкий, може використовуватись від 10 тисяч, тобто один флакон на пацієнта. Якщо це важка форма, може бути навіть до 100 тисяч, тобто до 10 таких флаконів, які ми отримали. Країна-виробник дифтерійного антитоксина – Індія. Термін придатності – до листопада 2020 року. Нінель Марцонь додає, важливо звернутися до лікарів у перші дні захворювання, навіть при підозрі на ангіну. Щоб був ефект від цього препарату, його потрібно ввести до третього дня хвороби. Потім токсин, який виробляє паличка дифтерія, він зв'язується з тканями, випадає плівка, яку неможливо зняти, і вона діє на всі органи і системи, і тоді вже це малоефективний препарат. Джерелом інфекції є носії збудника дифтерії, розповідає завідуюча відділенням для лікування дорослих хворих Хмельницької міської інфекційної лікарні Валентина Кузьміна. Вони самі можуть не хворіти, але передавати іншим людям захворювання. А люди, які не щеплені, вони будуть переносити це захворювання важко. Ця хвороба важка. Одна з найгрізніших інфекційних хвороб, які існують зараз в світі. І для хворих, які не щеплені, вона може закінчитись летально. Тому для наших громадян проводиться щеплення згідно календаря. Місяць тому на Хмельниччині зареєстрували перший за останні 10 років випадок захворювання на дифтерію. Головний епідеміолог Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олександр Мирний каже, для профілактики захворювання в області є вакцини. Роман Потарчук каже, зробили перше щеплення синові. Вакцину придбали самі. Це безпека для нашої дитини і імунітет для нашої дитини. Вона від дифтерії, від кашлюка, від правця, від поліомієліту. Останні щеплення дітям, згідно з календарем щеплень, роблять в 16 років. Далі кожні 10 років рекомендують отримувати щеплення від дифтерії та правцю. Якщо людина сумнівається, що потрібно щеплення, можна визначити рівень антитіл. Тобто здати аналіз в платну лабораторію і знати, є захисні тіла в організмі чи немає, потрібно щеплення чи не потрібно. Обов'язково це рекомендується для тих контингентів, які тісно співпрацюють з людьми. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.